Нарешті дочекалася. Після майже піврічної перерви через карантин спортивний сезон відкрили дзюдоїсти. У Дніпрі на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області. Він зібрав 104 спортсмени з нашого регіону і Запоріжжя. Дзюдоїсти скучили за татамі, але перед поєдинками через пропущені тренування хвилювалися всі – і титуловані спортсмени, і початківці. Два місяці взагалі без ковра були. От вийшли, зразу ковер, я как будто год не була на ньому. Очень тяжело було. Тренувались вдома, були домашні умови. Ну, все потихонечку. Зараз вийшли вже, повноцінні тренування вже. Как говорится, сейчас старт, уже очень рада, что сейчас какой-то старт будет проходить. Уверенности всегда не хватает перед соревнованиями. Всегда начинаешь себя продумывать тактику. У меня всегда есть такая привычка. И есть немножко после этого так мандраж тоже. Подбали на змаганнях і про дотримання протиепідемічних правил. Учасників, тренерів і суддів поділили на дві групи. Сутички проходили за розкладом, аби мінімізувати контакти людей, кажуть організатори турніру. Щоб виконати вимоги протиепідеміологічні, ми розділили їх на дві групи. Одна змагається з 11 до 13 години, інша буде змагатися після 13 години. Таким чином ми виконуємо вимогу, щоб на одного спортсмена приходилось 5 квадратних метрів. Поєдинки на татамі проходили за олімпійською системою. Юнаки і дівчата боролися в 11 вагових категоріях. Так, чемпіоном у вазі до 100 кілограмів став 18-річний майстер спорту із Запоріжжя Олексій Єршов. Тримаючи в руках медаль, він вже думає про наступні змагання. Було не складно, було всього два суперника в весовій категорії. Тут немного людей в місті в моєму весі. Ну, нужно, я считаю, еще веса поднабрать для этой весовой категории. Нужно физической силы еще прибавить. Со старшими мне ее чуть-чуть не хватает. Ну, я думаю, все будет хорошо, все получится. У Федерації дзюдо Дніпропетровщини говорять, дзюдоїсти у різній фізичній формі. Однак в них вистачить час надолужити згаяне. Судячи по перших поєдинках, форма усіх різна. Є спортсмени, які в добрій спортивній формі, є хто дещо, видно, що дещо просів, як ми кажемо. Але ці змагання якраз для того і потрібні, щоб визначитися, хто в якій формі, і щоб був ще час для того, щоб підтягнути цю спортивну форму для участі в чемпіонаті України. Наступні старти – молодіжна першість України серед спортсменів до 23 років. Він відбудеться з 15 по 17 вересня у Харкові. А в жовтні у Запоріжжі стартує вже дорослий чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опенюз, телеканал «Відкритий».